Доброго дня. Мене звати Олександр Хо, директор компанії Торнум. Сьогодні ми з вами на виставці Агроекспо 2021. І компанія Торнум на цій виставці для аграріїв, як завжди, пропонує самі сучасні, самі нові сушарки і самі найновітніші рішення в сфері елеваторного бізнесу. Цей сезон, сезон 2021, характеризується тим, що на полях дуже вологі продукти. Ми знаємо, що соняшник в цьому році збирали з вологістю і 16, і 18, 20% вологості, що досить нетипово. І от зараз буквально прийшла інформація, що один із наших клієнтів працює з кукурузою з вологістю 33%. Тому цей сезон, сезон певного виклику, і я радий сказати, що наша компанія і наші продукти гарно справляються з цими викликами. Клієнти задоволені, і обладнання демонструє дійсно ті характеристики, які ми заявляли. Наприклад, як вже було сказано, саме свіжа інформація, кукурузу сьогодні сушать з 33 до 14 за один прохід на нашій новітній сушарці, сушарці Rex. І вона демонструє просто чудові результати, плюс 5% до заявленої продуктивності. Це наша гордість. Ще також хотів би звернути увагу на те, що ми представляємо сушарки, і в цьому році було досить актуально. Це досить часті випадки загорання сушарок, пожарів. Це одна із найбільших проблем, яка може виникнути при сушінні, особливо соняшнику. І ми, як компанія Торнум, звертаємо постійну увагу всіх замовників про те, що наші сушарки обладнані унікальною системою пожежопопередження, що дозволяє уникнути пожару, що дозволяє зберегти вашу сушарку і не втратити інвестовані гроші. Ця система пожежопопередження, вона розрахована таким чином, що лише при мінімальній небезпеці пожару система автоматично сигналізує оператору про те, що відбуваються якісь негаразди. Вона вичисляє, в якому місці це відбувається, і автоматично вимикає пальник і вентилятор для того, щоб уникнути розгорання вогню. І ви знаєте, в цьому році ця система продемонструвала свою ефективність дуже високу, і ми пишаємося тим, що на ринку вона на сьогоднішній день представлена. Також при сушінні досить вологої кукурузи буде цікаво почути, яким чином ми досягаємо результату, що за один прохід ми знімаємо такий відсоток вологості, при цьому не пошкоджуючи кукурузу. Це все завдяки регульованій системі повітряних потоків, яка дозволяє досягати такої ефективності найновішої сушарки. Хотілося б також відмітити одну особливість даного сезону – це високі ціни на газ. Сьогодні ціна на газ залежить від регіону від 29 до 42 тисяч гривень за тисячу кубів. Ну, відповідно, ніхто не очікував такої ситуації, і сьогодні багато хто дивиться в сторону альтернативних джерел. В основному це соняшникова пелета. Тому ми можемо з гордістю сказати, що наші сушарки в співробітництві з нашим партнером Greco Group приобладнано в цьому році декілька сушарок на альтернативне паливо. І вони демонструють дуже хороший результат. Практично продуктивність залишилась незмінною і якість сушіння залишилась незмінною. Ну і відповідно також багато аграріїв звертають увагу на економічність. І в цьому році той, хто зараз наш клієнт, який використовує новітню сушарку Rex, відмічає, що завдяки якісній теплоізоляції, це сендвіч-панелі, наповнені поліуретаном, з жаростійким поліуретаном, завдяки такій ізоляції, завдяки рекуперації, витрата газу на сьогоднішній день у нього складає 1,09 метра кубічного на 1 тонну відсоток на кукурудзі. Тому я вважаю, що такий результат дуже пристойний і демонструємо про те, що ми дійсно являємося компанією, яка створює продукти енергоефективні. Ну, це основне, що я хочу сказати. Дякую за увагу.